агент 007 та його пасія. Пара авантюрних сміливців. Їхній темперамент спробує передати на паркеті львівська пара у номері, який назвала Джеймс Бонд. Для Володимира пошують фрак, для Ірини – довгу чорну сукню. В першу чергу це впевненість, напевно. От це дуже важливо. Далі, ну, я розумію, що треба якось привернути увагу до нашої пари, тому усмішка завжди виручає. Володимир та Ірина разом танцюють 4 роки. Кажуть, знайшли спільну мову майже одразу. Трудолюбивий мій партнер, він буде старатися. Я ще пішов сказав, що я лінивий. Але все-таки, я завжди люблю похвалити свого партнера. В нього тоді все найкраще і краще виходить. Напевно, я мушу відмітити те, що Іра, на відміну від багатьох партнерів, завжди старається зі мною, ну, не ставати вперекір, просто так. Завжди погоджується і підтримує мене. Секвей – це справжнє шоу. Його хореографія на основі одного чи кількох латиноамериканських танців. Для львів'ян чемпіонат Європи зі секвею – певний підсумок багаторічної роботи. В них, напевно, буде залежати наше становлення як танцюристів, тому що ми стільки часу працюємо над цим, і від цього результату він буде як вінець наших старань, скажімо так, і роботи. У Львові чекають на 14 професійних пар з усієї Європи. Очікуємо приїзду серйозної суддівської бригади, то з більшості країн Європи, а також з Ізраїлю, зі Сполучених Штатів. Це дуже відомі фахівці, в минулому переможці, призери чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи. Змагання триватимуть упродовж 2 днів – 21 та 22 лютого. Окрім чемпіонату Європи, у місті паралельно відбуватиметься першість України. Марічка Думач, Віталій Дорош. Головні новини Львова.